Розуміння. Ну, не знаю, там приблизно чоловік 10. Так що, я гадаю... Договір. Так що, можемо туди підійти. Ну як я? Нормально? Нормально. Все, треба знайомитися. Ти нікуди не йдеш. Я пішов. А ну стій. Ти чого? І що ти приніс? На, забирай. Чого? Ти винен гроші! Скільки та, можна чекати? Мене. Та ще й брехати! Де мої чортові гроші? Ось, моя подруга на нього також пішла. І знаєш, що вона про нього сказала? Вона сказала, що відпугнула її. Зачекай, поглянь. Ну ось, що? Читай, та ну яке? Читай. Давай, ну давай, давай, читай. Давай, я сам прочитаю. Ну? Це як? Так. Є? Ти прости мене. Ну перестань. Це все ж таки гра. Час не може вплинути на мир. В будь-якому віці можна потиснути руку. Режисер Роман Ганський. Автори сценарію Роман Ганський та Богдан Яблонський. Асистент режисера Віра Гринішина. Оператор Микола Олексієнко. Художник по світлу Сергій Філоненко. Звукорежисер В'ячеслав Поле. Директор студії Іван Кваша.